ще один такий поширений міф, що буцімто закарпатці мають завдячувати виключно Радянському Союзу чи там радянським якимось діячам і те, що нас приєднали до України, хай і радянської. Як це сталося і чому це не до кінця правда? Давайте з вами послухаємо біля іншого місця. На початку 20-х років, у 20-му році, був зведений оцей двоповерховий будинок. Зведений він місцевим підприємцем, Грюнштейном, фамілія в нього була. І зведена на честь, в нього був на той момент ювілей, він 40 років вже займався будівничою справою. Відповідно, тут на першому поверсі відкрилася типографія. А на другому поверсі місцеві торговці зробили свою торгову палату. Відтак це приміщення отримало своїх назв як торговий дім. Зверху ж на даху був встановлений такий от пам'ятник, дуже сміливому чоловіку, який, незважаючи на погоду, весь час повністю голий.